Ви запитували, я роблю. Сьогодні я нарешті відповім на питання, яке мучить усіх. Скільки реально енергії ми втрачаємо, коли зберігаємо сонце у вигляді водню? Ми вимірюємо ККД усього процесу чесно, максимально точно і з реальним водним. Я дуже вдячний за сотні коментарів під попередніми відео. Я побачив, що інтерес до водню шалений, тому сьогодні буде технічний діпдайв. Сьогодні жодних презентацій, тільки експеримент, цифри і правда. У попередніх відео ми говорили про те, як зберігати літнє сонце до зими. Ми побачили водневий цикл електрика-водень-електрика. І у коментарях було основне питання. Це красиво, але наскільки це ефективно насправді? Уяви, що ми взяли 100 Вт-годин електроенергії від сонця, перетворили її на водень, а потім назад в електроенергію. Скільки від неї залишилось? 90? 70? 50? А що, якщо менше половини? Я зроблю дві варіації одного і того ж експерименту. Спочатку я згенерую з допомогою ПЕМ-електролізера 100 мл водню. Вимірюю кількість енергії, яка на це пішла. Потім я подам ці 100 мл безпосередньо на паливний елемент і також вимірюю кількість енергії, яку отримав після відновлення. У другій варіації я просто з'єднаю електролізер напряму з паливним елементом. Подивимось, скільки йде на генерацію і скільки ми отримуємо при відновленні. Ніякої магії, тільки фізика, хімія і втрати. Ось наша система. Тут я вимірюю, скільки енергії заходить. Тут скільки водню утворюється. А ось тут скільки енергії я отримую назад. Якщо ви чекаєте 90%, краще зразу понижуйте свої очікування. Електроліз здається простим. Але вже тут ми втрачаємо енергію. На нагрів, на перенапругу, на опір електродів. І це нормально. Навіть гарний електролізер має ККД до 75%, а не 100%. І це тільки початок. Тож я подав напругу на електролізер, почав відлік часу. Коли електролізер згенерує 100 мл водню, я зупиню відлік часу, а в процесі запису відео ми запишемо всі електричні характеристики. Все виглядає просто, але водень не такий простий, як здається. Крім того, що він без кольору та без запаху, його молекули дуже маленькі, і тому він може просочуватись навіть через металічні поверхні та звичайну запірну арматуру. Навіть якщо ми його не стискаємо, то втрати вже є. А якщо стискати, то втрати ще збільшаться. Ну ось, у нас згенерувалось 100 мл водню. Зупиняємо процес і зберігаємо всі дані. І ось момент істини. Ми повертаємо енергію назад.
Паливний елемент також має свої номінальні характеристики, тому подавати водень потрібно з потрібною швидкістю. Подивіться на цифри. Навіть без розрахунків вже видно, що втрати великі. Це і є ціна перетворень. А тепер друга варіація експерименту. Я виставив напругу на електролізері так, щоб потік водню не виходив за дозволені для паливного елемента діапазони. Ось цифри. Вони трохи інші, але вони лише підтверджують попередній висновок. Втрати енергії величезні. Тож ефективність прямого з'єднання виявилась майже вдвічі вищою за ефективність циклу з накопиченням газу. Це пояснюється меншими втратами на тиск та дифузію газу в системі зберігання. Також більш оптимальною потужністю роботи електролізера. При нижній вхідній потужності 7,5 Вт проти 17,2 Вт електролізер працює в більш ефективному режимі з меншим виділенням тепла, що позитивно впливає на загальний ККД. І тепер головне питання. Чи означає це, що водень – погана ідея? Ні. У одному із минулих відео я сказав, що сонячна енергія безкоштовна. На що мені справедливо дорікнули, що побудувати СЕС також коштує немало грошей. Так, згоден. Але СЕС окупається у середньому за 3-5 років. А середній срок служби – 25-30 років. Тож у цей період сонячна енергія практично безкоштовна. Тому такий ККД в лабораторних умовах – це дуже непоганий результат. Ми використовуємо водень, щоб перенести енергію в часі. Коли ми думаємо про збереження літнього сонця на зиму, з періоду, коли у нас надлишок енергії, у період, коли її не вистачає, водень, на жаль, майже без альтернатив. Водень – не чарівна батарейка. Це інструмент. Поки що дорогий, не ідеальний, але іноді єдиний. Ця технологія реально вже працює, хоча, на мій погляд, вона потребує ще удосконалення. Треба працювати над здешевленням як генерації водню, так і відновлення електроенергії. Також технологія зберігання водню потребує нових рішень. Таких як зберігання водню у металгідридах при нормальних температурах і невисоких тисках. Так, самі гідриди поки що дуже дорогі. Але, наприклад, гідрид заліза титану у нашій країні має високі перспективи. Це відносно недорогі метали, їх у нас в достатній кількості. Потрібно лише оптимізувати умови отримання сплавів та технології отримання самого гідриду. Локалізувати виробництво та, відповідно, здешевити цю технологію. А в наступному відео я перевірю, чи дійсно водень такий небезпечний, як всі думають. Чи завжди водень означає вибух? Що буде, коли він витікає? Та чим відрізняється від природних газів? Тож, став вподобайку, тисни дзвіночок, підписуйся. Пока!